Перше, для чого було взагалі поносити цим мова? Саме це мова була для того, щоб ще одна спроба розв'язати проблеми багатопотопності. Всі знають, що багатопотопну програму писати дуже складно. Треба писати акуратно, треба кинути, може попасти в варіанти race conditions, потім організувати для двох для себе несподівано. Причому, навіть якщо все зроблено добре, все працює, все прекрасно, перформанс може бути дуже поганий, то і зробити всього 100 тисяч. Що пропонує кожен для вирішення цих проблем? Пункт перший, чому це ділить? В кожен всі типи даних початково мюзикл. Тобто кожен список, колекція, масив, теж таблиця, мюзикл. Добавлення нового елемента – це означає появу нової колекції, нової кишмаки, нової списки. Другий пункт – це використання функціональної мови. Кожна функціональна мова. Чому? У кожному списку її дуже легко проведення. Вся інформа функція в сенсі функціональних конструктів, вона отримає параметр, вона повинна результат. Скільки раз ми це забрали, скільки разів хочемо змінити на результат. Тобто додатковий захист від багатопотопності. Ну, але цих двох речей ще недостатньо. Для компілятора це гарно. Компілятори отримали вхід, генерали вихід. А в світі є різні види станів, з якими вони працювали. Ми можемо працювати з одним досвідним фармом, в нього так не буде обійтися тільки двома цим властивостям. Для цього пропонується дуже гарно обдуманий API для того, щоб працювати з обладнання. Тобто те, що може мінятися в багатьох потоках одночасно, і при цьому, щоб воно не сильно погіршило перформанс аплікації. Кроме LDB-речі, ти знаєш, що таке. Переваги. Не потрібно як блоків для читання. Скільки хочеш читати, я хочу читати. Перформанс ніяк не погіршує. Правда, сама машина не знала самі процеси, щоб виконувати учись потоки. Але при цьому виникає одна проблема. Проблема це не видавали один елемент в список, у нас фактично новий список. Наївний підхід це був би повна копія списка робити, тобто нас почати два списки, чому вони відняти ним елементом. Тут використовується така структура даних як тріт, яка дозволяє шарити елементи між кількома структурами даних. Оскільки самі елементи immutable, при цьому немає ніяких проблем з тим, що одночасно декілька структур складається один до самих елементів. Дві кишмаки розділяють майже весь цей контент, і один елемент розрізняє, що ось одна фонді на цей момент другого не буде. Ось те, що сказав. Використовується. Вже говорили про те, що в реальному світі не все можна написати мову звичайних функцій, і для цього використовується інтерфейс. Це референс, який може бути в момент часу вплинути на різне верно, на різне immutable об'єкт. Ну, що ми про це сказали? Особливості цих даних, вони є верно, вони не змінні, ідентики в кожному момент часу показують на різне значення. При цьому мова дозволяє мені обміняти тільки transaction array. Тобто любая спроба обміняти ідентиті має просто послід транзакції. Перший варіант – це атоми. Ну, всі чули про операції там. Атоми декремент, атоми декремент, подібне. Тут, здається, атоми, наприклад, це послання на якийсь левел, там це на число атом з них, і функція swap, яка виконує
не виконує операцію. Тобто вона один раз зробила, і він тут здається функція, яка має поміняти значення. Функція, яка має поміняти значення, звичайно, має бути рестайлінга. Тобто вона може виконувати кілька разів. Тут, думаю, все зрозуміло. Якщо декілька функцій одночасно викликають, то просто вони можуть в різному порядку поміняти значення цього, але значення міняється менше. Одне, друге, третє. Функція отримує нове значення. Референс. Референс – це референс на спеціальні шеф-торч, таких STM. І всі зміни в референсах виконуються в межах транзакції. Для цього просто інструкція не буде усім. Тобто можна поставити одне, от це приклад є. Ми сказали, що локейшн зараз чекала себе 30 тисяч, потім поміняли локейшн в межах синхронізації транзакції на Сан-Франциско і збільшили себе. Це спеціальна функція, яка до існуючого значення додає, виконує за ним операцію, яку ми даємо, і з певним образом. Звісно. Якщо всі дві операції виконаються або не виконаються, то одна, якщо два потоки спробують почати, то воно там різні дані. То один встигне видно, другий тоді виходиться і спробує ще раз таку пісню. Або просто перемене. Ага. В цьому випадку по циклону можемо робити це асинхронно. Тобто агентам передається функція, референс на те, функція, яка має чи не референс зробити, і він на послідовно виконує систем, фактично як Q-команда. І змінні, це вас, змінні, що є серед, використовує серед вопросу. Тобто я вже деякі терміни, я тобі не можу міняти, у нас є поток, а для інших потоків це буде терміни. Всі зміна оголошується на спочатку буквально, має певне значення, потім кожен поток може собі міняти на своє